Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про зміни в законодавстві в частині екології на час дії карантину, а також про визначення стану вод у Дніпропетровській області. В нашій студії начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангорець. Вітаю вас. Доброго дня. Олексій Ангорець – заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату, начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради. Освіта вища – Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара, біолог. Еколог, громадський діяч, науковець – один із ініціаторів створення та авторів регіональної системи екологічного моніторингу Дніпропетровської області. Одружений, має сина. Хобі – акваріумістика. Олексію, ще раз вас вітаю. Тож, сьогодні, саме зараз, під час дії карантину, всі вживають заходи щодо запобігання поширення коронавірусу. І Міністерство енергетики та захисту довкілля також повідомило про заборону проведення громадських слухань в процесі громадського обговорення процедур оцінки впливу на довкілля. Хоча законом про УВД не визначено якісь виключення, карантин, звісно, віднесено до форс-мажорів. Що це означає для громадськості і взагалі для підприємств, які зараз проходять процедуру УВД? Зовсім нещодавно, здається, вчора я бачив якраз інформацію від Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації щодо порядку надання письмових на цей період письмових звернень та пропозицій щодо поточних процедур ОВД. Звісно, нам потрібно зрозуміти, що в цій ситуації це дійсно такий захід, на який потрібно зважати. Безумовно, головною для всієї області і країни, головне для нас зменшити негативну можливість вплив від епідемії. Тобто мінімізувати всі будь-які такі масові заходи і зменшити скупчення людей. Тому це, звісно, це має сенс. І я вважаю, що потрібно тим, хто бажає скористатися тією можливістю подання письмового і подання на електронну пошту своїх пропозицій та зауважень. В будь-якому разі, якщо будуть, коли закінчиться цей період карантину, ми повернемося до нормального життя, потрібно буде повернутися, якщо будуть потрібні додаткові, я вважаю, або хтось буде вважати, що там не враховано або порушено, є також процедури, по яким можна, люди мають право оскаржити або свою позицію викласти. І звісно, що це не оскарження в суді маєте на увазі, ні? Я маю на увазі процедури, тобто по яким можна буде, якщо це буде потрібно, повернутися і розглянути ці додаткові питання. Тобто я вважаю, що в такому вигляді це окей, це потрібно так робити. Якщо будуть якісь питання, то розглядати окремо кожну такі спірну ситуацію. Як вважаєте, взагалі, якщо немає комунікації громадськості, наприклад, з забудовником, так? І що порадити, як краще діяти людям, щоб зберегти своє право на чисте довкілля, чи забороняти, звертатися, чи можливо, до міністерства про зупинення періоду громадського обговорення і процедури УВД на час дії карантину? Люди мають і конституційне право, і право відповідно до Орхуської конвенції на чисте довкілля, відстоювання своїх прав. Якщо вони вважають, що таким або іншим чином їх права порушуються, або не дотримуються відповідним чином, то перше, безумовно, це потрібно і це має бути зацікавлений саме
підприємство, яке там забудовник або, скажімо так, ініціатор, бізнес-структура, щоб у них було прозоре, вільне спілкування з мешканцями, в будь-якому разі їм працювати на цій території і спілкуватися з цими людьми. Тому це моя суто порада, ну, скажімо так, по-людськи налагодити взаємовідносини. Вже на цьому етапі. Вже на цьому етапі, так. Але, а що кажучи з боку, зокрема, обласної ради, то ми готові, якщо потрібно, бути там посередником спільно з департаментом екології обласної державної адміністрації у спірних питаннях. Тому що наше завдання – це знайти вирішення проблеми, щоб в наш важкий час і екологічний, і економічний знайти ту, так мовити, золоту середину, щоб і працював бізнес, працювали підприємства, але не за рахунок здоров'я людей. Зрозуміло. Які ще маємо зміни від Міністерства енергетики та захисту довкілля в частині екологічних питань, про які варто знати зараз на час дії карантину? Які зміни? Наразі якихось там дійсно значних змін на цей період поки що не передбачено. Ситуація змінюється кожного дня, безумовно, і ті проблеми, які додатково опрацьовуються, скажімо так, це питання і поводження із відходами в цей час, це всі спільне міністерство цим займається, тому що виникли певний блок таких питань. Відходи, які є, по суті, справи там, четвертим класом, тобто нашими побутовими відходами, але які утворюються, наприклад, там, на місцях там, карантину, на місцях обсервації, тобто як з ними бути. Ці питання розглядаються, вони зараз вирішуються, і це є таким якраз можливістю. Ми розуміємо, що зараз у нас ситуація стабільна, тобто це не означає, що там потрібно нехтувати карантином або там розслаблятися, так би мовити, але ситуація стабільна, контрольована, і якраз це можливість якісь передбачити проблемні моменти, як з цими відходами, тобто ці відходи, які є побутовими, але є певний ризик, як їх опрацьовувати, що з ними робити, щоб вони не завдавали шкоди здоров'ю і в той же час було дотримання законодавства. Тобто це один із прикладів, що робиться. Зрозуміло. Зараз у Дніпропетровській області у березні розпочався проєкт з моніторингу якості води, річок та водойм. Розкажіть про нього. Що зараз відбувається? Якщо точніше, то це не тільки з моніторингу, а це питання, як ми вже з вами обговорювали в цій студії, в нас доволі критична ситуація з водними ресурсами. І це стало таким поштовхом для того, щоб створити спільну комісію обласної ради, обласної державної адміністрації з приводу поліпшення якості води, вирішення критичних моментів і узгодити наші зусилля щодо того, щоб ситуація як мінімум не погіршувалася, а бажано покращувалася. І пройшло перше засідання цього органу, цієї комісії. І в нас вже є резолюція, вже є певні рішення, які було учасникам процесу надано. Напевно, давайте я коротко пройдусь, що було там запропоновано і вирішено. Ну, по-перше, у нас доволі ключовою структурою з питань води є Регіональний офіс водних ресурсів Дніпропетровської області. Було заслухано доповідь голови, тобто є такий, ми заслухали таку загальну характеристику, що відбувається, які критичні моменти, і в результаті обговорення і там питання і таке інше. Перше із пропозицій – це було підготувати розширену характеристику стану водних ресурсів на території нашої області. Якраз і задля того, щоб визначити критичні проблеми для області, і для того, щоб першочергова реакція була направлена саме на них. Безумовно, що зараз наша ситуація епідеміологічна, вона завдає додає до цієї ситуації там певні перешкоди, тому, можливо, терміни будуть трошки пересунуті по відповідно. Звісно, як і у всіх процесах взагалі. Так, які ми поставили. Тобто ми планували, щоб там до 4.04 вже отримати. Ну, подивимося, наскільки це буде можливо в ці терміни це зробити. Потім друге із таких значних рішень, яке було прийнято, це
організувати підготовку проєкту технічного завдання щодо розбудови регіональної підсистеми моніторингу води. У нас є доволі багато, скажімо так, суб'єктів моніторингу води, але є не зовсім така нормальна комунікація і взаємодія між ними. Для того, щоб визначити, узгодити всіх суб'єктів моніторингу, знов-таки визначити критичні для моніторингу точки у області. Буде розроблено це технічне завдання, це доручено якраз Департаменту екології для природних ресурсів, цільовому нашому комунальному підприємству Центр екологічного моніторингу із залученням також регіонального офісу водних ресурсів. Щоб це також процес, який вдалі потребує проведення конкурсу, щоб ми в цьому році мали проєкт, так само вам скажу по аналогії. Перед тим, як ми почали розгортати систему моніторингу повітря, там також було проведено проєкт, де було надано рекомендації по розташуванню станцій, по критичним речовинам, які потрібні. Тобто тут ми йдемо аналогічним таким шляхом, щоб це було системно. Тобто була певна підготовка, так, перед тим, як розпочинати саме моніторинг? Да, якщо казати, що перед тим, як вже вкладати кошти бюджетні в якісь обладнання і якісь там станції, потрібно зрозуміти, і безумовно все це буде. І ця зустріч була наша відкрита, там були і експерти, і науковці, і громадські діячі. І ми якраз зосереджуємо увагу, що потрібно всі ці процеси з участю фахівців. Але тут важливо, щоб люди були фахівцями, щоб це було не просто перетворювалося в якийсь балаган, але в той же час, щоб було взято до уваги думку і громадськості, бо інколи фахівці громадські можуть дати багато корисної інформації, багато корисного бачення. А скажіть, будь ласка, де взагалі анонсуються ось такі заходи, так, які ви проводите? Це процедура організаційна, вона якраз організаційно це займається наше управління екології. Залучення громадськості, тому що, як я вже казав, що нам важливо, щоб це була фахова громадськість, і в області в нас є екологічна громадська рада при обласній державній адміністрації, як тематична, скажімо, структура. Тобто взаємодію з громадськістю організована через неї. Тобто інформація доводиться до членів цієї екологічної громадської ради. І далі, якщо є потреба, то і вони беруть участь, і представники брали участь у засіданні. І вони також пропонують від себе також якесь певне коло там фахівців або громадських діячів, яких потрібно залучити. Зрозуміло. Наука, у нас є, знов-таки, є фахова наука, є Інститут екології Академії наук, у нас і академік Шапар, він є і в складі комісії, і знов-таки ми також прислухаємося до науковців, до того, кого варто залучати. Зрозуміло. Це я вам назвав головні питання. Що іще із таких доволі таких системних необхідних дій? Це йде процес доопрацювання положення щодо системи моніторингу взагалі в області і, зокрема, щодо моніторингу води. Ми розраховуємо, вже є черновик цього документу, і я сподіваюся, що ми там за два тижні вже будемо мати більш-менш такий черновичок драфт, який вже можна буде запустити юристам для опрацювання додатково юридичного і для подальшого прийняття на рівні області як документу, умовно кажучи, там законодавчого документу регіонального рівня, щоб це систематизувати, всі моніторингові аспекти. Я так розумію, після того, як пройде моніторинг, вже за результатами досліджень буде розроблена програма дій по відновленню водойм. Чи є вже якісь напрацювання щодо цієї програми? Одним, якраз також ще один приведу приклад, що була пропозиція якраз пана Шапера, голови Інституту екології, визначити такий, скажімо так, один із об'єктів, як ми його
пілотний проєкт по обрати одну із малих річок області і на ньому відпрацювати системно, якраз як це називається там по-науковому відновлення гідрологічного режиму, хто каже очищення. Тобто ми з вами також обговорювали, що дуже часто є різні думки. Так потрібно чистити чи не так, ну тобто, скажімо так, різне бачення. Тобто є пропозиція, що було обрано, і будуть якраз пропозиції збиратися, яку із малих річок, який з водних об'єктів обрати, і щоб зробити його модельним. За участю, підкреслю, знову таки, фахової громадськості і спеціалістів, опрацювати на ньому цю відтворення цієї річки, скажімо так. І потім намагатися, щоб воно було там, зрозуміло, що це, ну, об'єкти, вони ж природні, вони не є ідентичними, але певну модель, певну порядок дій відпрацювати на цьому об'єкту. Зараз розглядається якраз пропозиції, які обрати об'єкт. А які є пропозиції? Ну, поки що не готовий озвучити, тому що давайте вже фахівці знов таки визначаться, то ми вже будемо, щоб не було якихось спекуляцій. Зрозуміло. А взагалі є, які є заходи, так? Які існують заходи, завдяки яким відновлюють водойми? Якщо можете про це розповісти. Ну, можемо взяти, знов таки, є приклад різних країн. По-перше, приклад різних країн, зокрема Німеччини, того ж Рейну, він каже, що доволі в невеликий термін, ну, скажімо так, 5-10 років, можна привести навіть доволі об'єкт із поганим станом, відновити і привести в належний стан. Ірина це підкреслює. Тобто, ну, безумовно, важливим є питання забруднення і промислового забруднення. Якщо ми кажемо, нас цікавить перш за все річка Дніпро, який є головною взагалі артерією України і для нашої області. Тобто це безумовно зменшення об'єму забруднення і підприємствами. І це вже обговорювалося і була пропозиція на нараді. Ми будемо ще проводити, окрім загального, скажімо так, загальних таких зустрічей, ще тематичні зустрічі з цільовими аудиторіями. Mm-hmm. Одним із цільових аудиторій є підприємства-забруднювачі води. Провести з ними і як останні роки було зроблено фокус на повітря і певний, невеликий, але є просування до, скажімо так, до поки що мінімального, але, можливо, там трошки покращення ситуації. В такому ж напрямку рухатися і по воді. Які принципи тут закладаються? Безумовно, що це мінімізація використання, тобто максимально використовувати замкнутий цикл по воді. Тобто мінімально брати її із природи і максимально використовувати в замкнутому циклі все, що можливо. Тобто менше брати. Інше – зменшувати, безумовно, забруднення. Великою проблемою, яку ми, на жаль, не зможемо найближчим чином вирішити, але за нею потрібно братися на рівні всієї країни, це взагалі питання із очисткою стічних вод. Тобто водоканали, як ви розумієте, вони в нас в переліку одних із головних забруднювачів води також. Тобто це необхідність впровадження нових технологій і такого кардинального очищення стічних вод, які дуже часто призводять якраз до тої ситуації із евтрофікацією, цвітінням, про яку ми також з вами обговорювали минулого разу. Тобто це дуже важливо. Спробувати питання проточності, тобто збільшити також опрацьовується, якщо це можливо, там підвищувати проточність певних водойм того ж Дніпра. Окремою проблемою для нашої області є питання високомінералізованих вод, і це буде також один із фокусів, особливо це важливо для Криворіжжя. Це води, які із підземні води, які мають високу солоність, високу мінералізацію, і які негативно впливають на стан того ж Інгульця, того ж водних екосистем в тому регіоні. Це також окреме питання, яке на якому зосереджена увага і також Офісу водних ресурсів, і Департаменту екології Кривого Рогу. Тобто це буде окремо обговорюватися із залученням. Тут нам потрібна допомога буде і центральних органів, тому що це доволі великі кошти для вирішення проблематики. І, на жаль, у нас через карантин також скасовано великий форум по воді, який планувався у Києві у квітні місяці. І там якраз планувалося
що буде один із таких фокусів якраз на цьому питанні і залучення представників і центральних органів. Проте, життя вносить свої коригування, проте ми маємо рухатися і, незважаючи на там критичні ситуації сьогоднішнього дня пандемії, про яку ми всі думаємо, екологічні питання, вони нікуди, на жаль, самі собою не дінуться. І, на мою думку, це ще одна дуже добра можливість зупинитися і подумати, яким чином нам розвивати економіку далі. Ми розуміємо, що безумовно не тільки для України, а для всього світу це буде значним таким економічним струском, значним економічною зміною, навіть, можливо, десь та навіть парадигми економічної. І це ще одна можливість і для України, для того, щоб переключитися на більш екологічно дружні технології, на більш екологічно дружний бізнес, на мінімізацію впливу на довкілля і наше здоров'я. Тому що, ми навіть досі недостатньо рахуємо. Ми рахуємо, безумовно, податки, які нам дає бізнес. Ми рахуємо прибутки від продажу товарів. Але ми недостатньо рахуємо ті збитки, які спричиняє негативний вплив на здоров'я. Скільки для нас коштує те, що люди погіршують свій стан здоров'я, те, що люди йдуть на лікарняний, те, що люди навіть менше живуть в умовах такого екологічного навантаження. Через викиди, мабуть. Так, викиди, скиди, стан води, стан повітря. До речі, якщо громадськість має свої якісь певні докази так по забрудненню водою підприємствами нашої області, чи можна звернутися до вас з проханням провести перевірку саме в цих місцях? Безумовно, є процедура звернення і до нашого управління, і до департаменту екології. Можна звертатися. Зараз у нас налагоджується нормальна співпраця із головним контролюючим органом – це екологічною інспекцією. Тобто, відповідно до того, про що буде йти мова і, скажімо так умовно, на кого падає підозра щодо того, хто є винуватцем, будемо спільно це опрацьовувати, просити інспекцію спільно проводити перевірки інспекційно, долучатися. Є така можливість також, так? Так, да. По-перше, як я вже, здається, казав, що ми і включили і фінансування додаткове для екологічної інспекції в наш бюджет обласний, і вже зустрічалися робочі наради, проводили щодо того, щоб, скажімо так, в цьому плані ми намагаємося організувати такі певні, можливо, навіть, скажімо так, бізнес-моделі. Поставлено завдання без додаткового, дуже часто нам якісь бюрократичні процедури заважають, не порушуються бюрократичні процедури, але ми будемо намагатися вирішувати там, де можна вирішувати таким, в поточному це порядку, взаємодією в активній фазі, скажімо так. Зрозуміло. Під час дії карантину, чи можна до вас звертатися в електронній формі? І взагалі, чи є така можливість? Громадськості, я маю на увазі. У нас обмеження, якщо казати про нас, про обласну раду, є певні обмеження щодо там фізичного, в тому числі там обмеження, доступу до будівлі. Проте все прийняття в електронному вигляді воно працює, і в письмовому вигляді воно працює. Ми на місцях, в дежурному, скажімо так, режимі. Я плюс-мінус практично кожен день на роботі, тому що, я кажу, багато питань. Тобто, ми працюємо і не забуваємо, що екологічні питання, вони важливі. І на найближчу сесію ми також готуємо, яка буде в перший раз проходити в інтерактивному режимі. Це також дуже добрий і дуже гарний приклад на майбутнє. Для того, щоб в тому числі екологічні питання будуть враховані в роботі цієї нашої сесії. Зрозуміло. Всі електронні адреси, все це є на сайті Дніпропетровської обласної ради. Так, до речі, є також телеграм-канал обласної ради. Я раджу, він і в Фейсбуці рекламується, і він є. Я раджу також підписуватися. Дуже оперативно наші колеги дають інформацію. Зараз це перш за все щодо епідеміологічного стану. Тобто, цікава, корисна інформація. Я пропоную підписатися. Назва телеграм-каналу? Я на пам'ять не пам'ятаю. Давайте, можливо, ви додасте в титрах, щоб люди зрозуміли. Зрозуміло. На початку березня у Дніпропетровській обласній державній адміністрації відбувся такий великий екологічний захід. Там, де ви були присутні, там, де були присутні підприємства великі, там, де були присутні з екоінспекції також.
і з нашої обласної Дніпропетровської обласної адміністрації. Скажіть, будь ласка, як взагалі відбувалось спілкування підприємців з державними службовцями і на якому рівні це відбувалося? Ну, цей захід – це такий один із низки заходів, які регулярно проводяться. І окрім того, там були представники посольства Великої Британії, тому що можна сказати, що це із з участю також міжнародної спільноти. Це така робоча зустріч, на якому ми обговорили певні питання з представниками великого бізнесу. І були цікаві презентації і громадськості, і фахівців. Головний з напрямків – це було це ефективне використання екологічного податку, тому що є питання, скажімо так, усіх є питання щодо його використання. У бізнесу своє бачення, у громадськості своє бачення, у органів державної влади, місцевого самоврядування своє бачення. І тут нам якраз потрібно прийти до певного спільного якогось вирішення, яке буде більш-менш задовольняти всіх. І що я хочу сказати, що безумовно потрібно коригувати, тобто зараз використання екологічного податку, воно є постанова 1147, яка регламентує, куди можна використовувати ці кошти. Це дуже застарілий такий документ, який безумовно потребує оновлення. І певні пропозиції департамент екології ОДА надавав. І колеги з міністерства знають, я сподіваюся, що ми в цьому році буде його доопрацьовано і буде оновлено можливість по тому, куди це використовувати. І дуже гарно, що громадські дуже була цікава також доповіді колег від громадськості, аналіз, куди було направлено ці кошти, відповідно до того, з яких джерел воно було отримано. До речі, це також значне питання, тому що є проблематика реальна по недоотриманню екологічного податку. І тут це там, де потрібна взаємодія також із податковою. Тому що певні кошти, вони недоотримуються все ж таки. Тобто і спільно це опрацювати, щоб ефективно використовувати ці кошти. Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Я нагадаю, що в нашій студії був начальник управління з питань екології, енергозбереження та інвестицій виконавчого апарату Дніпропетровської обласної ради Олексій Ангурець. Бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. Thank you.